Миколаєві вперше відбувся фестиваль «Етнічна спадщина». У мікрорайоні Тернівка гостей приймала болгарська діаспора. На святі побували і наші журналісти. Розпочався фестиваль з національного обряду «Еньова буля». Група молодих дівчат за традицією обходять село, поля, пасовища. На плечах несуть маленьку дівчину, наречену сонця. Переступають через всіх бажаючих на своєму шляху, аби не хворіли і спина була здорова. Будь вам здоровим весь год! На перший міжетнічний фольклорний фестиваль з'їхалося понад 30 колективів. Захід покликаний показати традиції, витоки та національну спадщину народів, які проживають на Миколаївщині. Ми хочемо долучити до цього молодь, тому саме сьогодні буде така розважальна дискотека та виступ молодої рок-групи «АП». Ми хочемо показати, що і традиції народні, і фольклор, і сучасну музику, їх можна з'єднати і зробити з цього дуже якісний продукт. Сама ідея празднества на природі, ми побачили, наскільки це востребовано, наскільки людям це потрібно. Люди просто приходять, говорять, спасибо большое, что вы наконец-то вышли за стены ДК, за стены каких-то помещений, и мы можем свободно отдыхать, резвиться, гулять и так далее. Поэтому мы решили в этом году развить этот фестиваль, этот праздник в фестиваль. Ансамбль «Богемські фраєрки» на фестиваль приїхав із чеського села Богемка, що на Врадіївщині. Колектив існує вже понад 40 років, знають його і за межами України. Часто відвідують конкурси та фестивалі, тож і до Тернівки приїхали з задоволенням. Співаємо чеські народні пісні, пісні, які пішли з Моравії. Тобто вони на Південній Моравії ще до сих пір старі бабусі їх співають. І наші предки їх сюди принесли. Загалом молодь Чехії вже, можливо, навіть їх і не знає, але ми представляємо на Україні їх ще за наших предків. Фестиваль «Етнічна спадщина» вдалося організувати за допомогою грантових коштів, які виграло болгарське товариство. Підтримала захід і обласна влада. Не первый в Терновке праздник, но первый этнический фестиваль. Показать, что болгарский этнос, болгарско-украинский этнос, он дружелюбный. Я знаю, что есть еще этнические фестивали. Здесь задуманная кухня и все. И праздник прежде всего для терновчан, все-таки 11 тысяч населения Терновки. Пісні, танці, обряди, національна кухня, а ввечері – дискотека. Справжні народні гуляння об'єднали мікрорайон Тернівка. Фестиваль планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.